Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царя Небесний, утішителю душі істини. І живе Сисе, і Са, і сповняє сокровище благих і жизни подателю. Прийди і вселися в них, і очисти не отсякі скверни, і спаси блаже душі наші. Ціль життя людина на землі. Ми добре знаємо, що найвищою метою, або радше єдиною метою нашого життя на землі є служба Богові, що цією вірною службою вислужити собі в Нього вічне життя з Ним в Царстві Небесному. Тому хай нашим наміром протягом цілого дня буде думка, пронесена цим бажанням. В кожній хвилині дня буду старатися йти дорогою, яка веде до небесного щастя, і оминати все, що тільки мене від тої мети відводить. Не звертаємо великої уваги на оці земні, так скоро проминаючі бажання і розкоші земного життя. Бо вони не можуть ніяк заспокоїти нашого серця, яке бажає щастя повного і безмежного, яке нам може дати тільки єдиний Господь Бог. Бо Він сотворив нас для себе, до себе спрямував усі наші бажання. І тому що наше серце не може ніяк заспокоїти якесь земне добро. Бо наша душа і наше серце бажає єдиного всемогутнього Бога, що є безсмертним, єдиним, правдивим добром. Він сотворив нас усі з нічого. Від Нього маємо також усе, що є необхідним для правдивого посмертного життя. Все, бо приходить до нас від Нього, безконечного, совершенного Бога. Тому приймаємо від Нього все, що тільки Він нам дає, бо все, що від Нього походить, є для нас добрим і пожиточним. Та й оживаємо все так, як Він того хоче, і так довго, як Він того бажає. Бо коли ми бажаємо вживати що-небудь проти Його волі, тоді розум нас затьмарюється, а наша воля стає слабою. Наші помилки під тим оглядом, тобто наші гріхи, лише позбавляють нас спокою і миру в земному житті, водночасно ж і вічного щастя в Небесному Царстві. Проте в кожному ділі маємо на увазі Господа Бога, Його Божий закон, і постійно стараємося зрозуміти, чого Він від нас бажає, тобто яка Його свята воля стосовно нас. Щасливі ті люди, які бажають лише того, чого Господь бажає, і у кожному випадку сповняють Його святу волю. Вони ніколи не заглибляться повністю в себе самих, у своїх щоденних заняттях. Вони радше будуть жертвувати свої дії Господеві, нашому Отцеві. Бо вони бачать і розуміють, що наше людське життя на землі є коротким, а наше туземне щастя є непевним і недосконалим. Досліджуємо наші мотиви в наших словах і ділах і стараємося пізнати, як би ми могли Богові краще і досконаліше служити. Водночас стараємося уникнути всього, що могло б нас від Нього віддалити.